Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Традиційно хочу підвести підсумки тижня, який минув, і розпочну з приємної новини. Ми не зазнали на минулому тижні жодної з втрат серед наших таращанських хлопців. Звичайно ж, кров наших хлопців та дівчат продовжує литися на кордонах нашої країни, де йдуть бої з рашистами, але вже останніми тижнями ми розпочинали з того, що гинули наші хлопці. Минулий тиждень, дякувати Богу, обійшовся без втрат. Але ми пам'ятаємо подвиги, повторюю, тих хлопців і дівчат, які поклали своє життя заради нашої з вами безпеки. І ми їхні подвиги будемо пам'ятати завжди. А тепер, друзі, прийдемо до гострих і болючих питань нашої громади. Звичайно, основне питання – це перебої з поставками пального. Щоб не бути багатослівним і моє звернення не виглядало як виправдовування, пропоную послухати пряму мову генерала Павлюка, голови Київської обласної військової адміністрації, власне, з приводу перебоїв з поставками пальним. Шановні мешканці Київщини, в Україні триває повномасштабна війна. Російські окупанти на території нашої держави показали всю свою цинічність та підлість. Наразі загарбники продовжують знищувати нашу структуру. Це спричиняє труднощі з поставкою товарів, зокрема і постачання пального. Проте хочу вас заспокоїти, що це тимчасово. Ми отримуватимемо пальне, що постачатиметься із-за кордону. Після налагодження логістичної системи дефіцит буде покритий. В першу чергу забезпечуємо пальним Збройні сили, рятувальні служби, медиків, поліцію та всіх, хто безпосередньо задіяний в захисті держави та в допомозі постраждалим внаслідок російської агресії. Після цього пріоритетним напрямком буде забезпечення пальним критичної галузі економіки, зокрема і аграрного сектору. Враховуючи те, що єдиним джерелом постачання буде Європейський Союз, споживачам треба бути готовим до того, що ціни на певні види пального будуть на рівні із сусідніми країнами. Ми маємо усвідомлювати, що зростання ціни пального неминуче, поки триває війна. Протягом найближчих тижнів ми розраховуємо налагодити стабільне постачання за новою логістичною схемою та покрити дефіцит, що виник через руйнування інфраструктури, яка забезпечила виробництво, постачання і зберігання пального в Україні. Просимо усіх громадян зберігати спокій та не створювати додатковий ажіотаж. Ми всі повинні розуміти, поки йде війна, ми будемо стикатися з додатковими труднощами. Тому звертаюся до вас. Якщо можна, обійтись без використання приватного автотранспорту і користуватися громадським транспортом. Треба це зробити. Просимо вас утриматись від несуттєвих поїздок. Влада працює над вирішенням цього питання і незабаром дефіцит пального буде покритий. Разом переможемо. От, власне, така ситуація, друзі, склалась. В свою чергу, хочу вас запевнити, що щоденно ми проводимо консультації з регіональними менеджерами заправочних станцій, які здійснюють свою діяльність на нашій території. Крім того, районне і обласне керівництво також щоденно доповідаємо. І хочу просто конкретизувати і підвести підсумки виступу генерала Павлюка. Відновлюються поставки, зокрема, вони будуть з Європи, тому ми з вами повинні готуватись до зростання цін, яке ми вже можемо спостерігати по тих заправках, які працюють. Крім того, ми повинні розуміти, що в першу чергу, звичайно, забезпечення буде здійснюватись пальним для військових, для великих логістичних компаній. І так як наша громада знаходиться, дякувати Богу, в тилу, і ми не маємо великого логістичного навантаження, нам треба набратись терпіння і почекати, черга неодмінно дійде до нас. Тому, знову ж таки, прошу з розумінням віднестись і набратись витримки, утриматись, можливо, десь від поїздок на приватному транспорті, без яких можна обійтись. Минулі вихідні пройшли під прапором благодійності, зокрема, наші спортсмени провели турнір з міні-футболу, в якому взяли участь як наші місцеві команди, так і гості з інших громад. Дякую організаторам, зокрема Юрію Гуляніцькому, який організував весь цей захід, та керівництву нашого стадіону, який з підтримкою цих двох чоловіків щоденно ми можемо спостерігати, як стає все красивіше і красивіше, поступово наводиться лад. Хлопці, дякую вам за вашу небайдужість. І знову ж таки повторюсь, дякую нашим спортсменам. Крім того, і наші працівники культури і мистецтв провели ряд благодійних концертів, такі міні-гастролі,
гастролі по нашій громаді. Зокрема, концерти благодійні відбулись в селі Лука, Ківшово та Велика Березенка і в місті Тараща. Традиційно долучились фольклорний ансамбль «Вишиванка» під керівництвом незмінної Віри Маслюк. Дякую вам, ви не перевершені. Так само вихованці і викладачі музичної нашої школи, мої знайомі вокалісти, каменщики Дмитро Баскаков, Дмитро Пятецький, поетеси Настя Кабашня і багато інших. Дякую вам, всіх перечисляти дуже довго, але разом з тим я безмежно кожному з вас вдячний за ту справу, яку ви зробили. Нагадую, що проводився збір коштів і за вихідні разом із спортсменами і працівниками культури ми зібрали понад 50 тисяч гривень, які підуть на потреби Збройних сил України. Звичайно ж, у День пам'яті і примирення 8 травня разом із головою спілки ветеранів Таращанської громади Пилипенком Леонідом Михайловичем ми віддали шану воїнам, які полягли за свободу нашого міста, нашого району тоді ще. Ми відвідали ветеранів, яких на сьогодні залишилось уже не так багато, всього 7 людей. Ми передали подарунки, квіти, не всіх вдалося застати вдома, але разом з тим слова вдячності, поваги і шани до них ми передали через рідних і близьких. Когось побачили особисто, мені було дуже приємно. Знаєте, знову ж таки послухали моторошні історії тогочасного періоду, і мені прикро, що саме сьогодні ці люди в черговий раз переживають жахи війни, тим паче від тих, від кого б і не очікували, від наших так званих братського народу, від Російської Федерації, яка дозволила собі нахабно вторгнутись до нашої країни. Також до нас завітав дуже поважний гість, головний раби України, пан Моше Осман, який завітав до нас, вислухав наші проблеми, наші потреби. Так само пан Моше Осман привіз гуманітарну допомогу, яка відразу ж була передана людям, які її потребують. Ми до кінця не розуміли формат заходу, тому оголошення було зроблено, і ті, хто його прочитав, прийшли і отримали гуманітарну допомогу і мали можливість поспілкуватися як з міським головою, так і з нашим гостем. Пан Моше Осман був приємно вражений культурою і єврейською історією нашого міста. Ми відвідали Бабин Яр, відвідали могилу Рафаеля із Бершальді. І на цьому якби наша співпраця і зі слів нашого гостя тільки розпочалась. Зокрема, пан Ребе пообіцяв зробити благодійний внесок на благодійний фонд нашої громади. Сподіваюся, що дійсно це стане таким стартом великої дружньої співпраці нашої громади із єврейською общиною в особі пана Моше Османа. Ще раз дякую вам. Окремо хочу зупинитись на роботі волонтерського центру, створеного при Таращанській міській раді та представництві Червоного Хреста. З перших днів війни хлопці і дівчата, полишивши хто сім'ї, хто основне місце роботи, цілодобово чергували, приймали біженців. У нас працювала і кухня, і прийомний пункт, де приймали гуманітарні вантажі, сортувальний, потім пункт видачі. Щоденно проводились чергування в бомбосховищі як лікарів, так і просто волонтерів, які організовували вхід і вихід із укриттів. Також ми організовували ночівлю для тих, хто прибув із зони бойових дій вночі. Зараз, звичайно, навантаження зменшилось і кількість людей, які здійснюють чергування, також менша, але щоденно в день кількість робочих рук, які працюють, її просто не злічити. Хочу нагадати, що відділ культури переформатувався і дівчата освоїли нову для себе професію швачок. Сьогодні ми запустили міні-цех, який шиє розгрузочні системи, плитоноски і таке інше. Ми вже понад 200 одиниць різноманітної екіпіровки для наших воїнів виготовили. Тому і так само ми не перестаємо з перших днів війни плести сітки, до цієї роботи долучаються як працівники відділу культури, освіти і небайдужі волонтери, в тому числі і з внутрішньопереміщених осіб. Робота кипить і вона ні на день не зупиняється. Тому хочу подякувати нашим дівчатам, хлопцям, але хочу звернутися і до хейтерів. Я вже звик до критики, я вже на неї не реагую, мене важко вже зачепити, але мені прикро, коли йдуть образи, безпідставні звинувачення в адресу саме наших волонтерів. Емоції зашкалюють, коли люди працюють,
повторюсь, полишаючи сім'ї, свої нагальні проблеми, працюють на благо громади, на благо тих, хто потребує допомоги. І водночас від певних панянок, здебільшого таращанців, отримують критики, звинувачення в тому, що волонтерська допомога продається. За 3 місяці війни ми вже неодноразово чули, що вона продається, але поки що жодного випадку не підтвердилось. І вже доходить до того, що звинувачують ніби в продажу безпосередньо на таращанському ринку, що само по собі абсурдне. Я уявляю, якби хтось із активних громадян побачив продаж гуманітарної допомоги волонтерами чи просто гуманітарки на ринку, всі простори інтернету майоріли фотографіями і таким іншим. Я декілька разів виїздив на такі виклики на ринок, виявилось, це звичайні кава і чай традиційні, які вже на ринках всієї країни із Європейського Союзу, де всі документи в порядку, це ніяким чином не являлося гуманітарною допомогою. Я до чого? До того, що ці звинувачення безпідставні, скоріш за все, люди судять в силу своєї вихованості і в силу свого якогось бачення світогляду. Але мені б дуже хотілося тих активних людей. Я практично всіх їх знаю, тому що, повторюю, це здебільшого таращанці. Хотів би бачити в волонтерському центрі. Прийдіть, попрацюйте, перевірите, як, що відбувається, і потім дасте оцінку роботи. Крім того, ми мали розмову з волонтерами. І все більше схиляюсь до того, що, можливо, ця робота волонтерського центру вже на сьогодні не потрібна. Можливо, взагалі варто припинити, тому що образи терпіти волонтери довго не зможуть, і будь-яка людина має собі ціну, якусь повагу до своєї гідності, честі, і терпіти приниження ми людей не можемо змусити. Тому, якщо волонтери приймуть таке рішення про зупинку роботи, я принаймні їх зрозумію, і потім ми зробимо людей, завдяки кому це відбудеться, відомими, і будемо всі дружно дякувати. Знову ж таки, щодо допомоги, дуже в інтернеті багато активних громадян, і жодного з них ми не бачили, ні на прибиранні вулиці, я нагадую, що вулиці ми прибираємо щотижнево, а силами апарату міської ради, відділів, структурних підрозділів, освітяни, культура, всі виходять на вулиці і прибирають, але чомусь ні активних таращанців, ні осіб, які тимчасово переміщені, а це понад 10 тисяч осіб, серед яких понад 800 хлопців і чоловіків призовного віку ми не спостерігаємо. Водночас і по селах, і по таращі парки заповнені, машину немає де припаркувати, тому що всі відпочивають, посміхаються. І інколи таке враження, що не всі розуміють, що на дворі війна, або ж для багатьох уже війна в нашій країні закінчилась. Знаєте, деякі громади мають трошки іншу політику, тому що наша політика, вона більш така політика лояльності. Ми не, скажімо так, не акцентуємо, знову ж таки, увагу на прибулих людях призовного віку, які, згідно законодавства, у випадку зміни місця проживання навіть тимчасово повинні ставати до військового комісаріату на облік. Ми роботу в цьому напрямку виключно із лояльних причин не проводимо, але вже все частіше і частіше починаємо про це думати. Тому я прошу, не будьте байдужими, наша громада готова прийняти абсолютно всіх із зони бойових дій. Разом з тим ми приймаємо біженців із Тавиш, із Сквири, з Білої церкви, з Києва. Не завжди зрозуміло, від кого люди там втікали. Але разом з тим, коли мова йде про отримання довідок, допомоги від держави, черги в соціальні служби за гуманітарну допомогу, вони безкінечні. А коли треба десь попрацювати, допомогти громаді, яка відкрила свої двері і прийняла всіх, чомусь немає. Тому я вірю, що після моїх звернень свідомість у людей, можливо, прокинеться, і ми спільно почнемо наводити лад, починаючи з маленьких громад, таких як наша, а потім і усієї країни, допоки хлопці і дівчата зі зброєю в руках боронять кордон від наших ворогів, від Російської Федерації. Хтось стоїть з автоматом, а хтось з мітлами, в кожного свої задачі, а хтось дозволяє собі пити каву, посміхаючись в парку та смажити шашлики. Нагадую, апарат міської ради, всі структурні підрозділи, заклади установи організації Таращанської міської ради працюють в штатному, а інколи в посиленому режимі задля комфортного проживання громадян в нашій громаді. Я думаю, і це ми переживемо, і все нам вдасться, якщо ми будемо сильні, якщо ми навчимось поважати один одного і допомагати один одному. Друзі, дякую всім за увагу. Разом ми сила, разом переможемо. Слава Україні!